syni, mówi, że сиросині, а тобі дам урожай. Значить, ми будемо скручувати, так, так сильно не натягуємо, але скручування ліпше так спочатку розв'язати. І отак правою рукою беремо в долоню, пальцями правої руки, тобто прижимаємося. Права рука, теж пише, так. Ставляємо в долоню отут внизу і скручуємо так, десь біля 5 разів. Раз, добре, потім знову так само беремо і скручуємо. Так, кінець скручуємо, так, добре. О, дуже добре. Що ми тут скручуємо? Тут ми можемо сказати, скручуємо такі певні риси. Можна ще трошки? Коли ми знайомилися з Володією і з Анією поближче, то Аня могла, наприклад, говорила, що Володя, він такий спокійний чоловік, зрівноважений, вміє вислухати. Добре, достатньо. От такий Володя. Він був досить накручений. О, Аня. О, так. Було досить так все романтично. І вони, якщо ці нитки, перепрошую, може ще раз, але думаю, що хватить. Вони так накрутили, що дуже гарно все буде виглядати. Якщо ці нитки тепер скрутити разом, і оскільки вони вже виявляли ці риси, і ці риси їх приваблювали, вони дуже хотіли бути разом, то їм набагато вже легше триматися. От, зверніть увагу, вже вона не розкручується, зовсім інакша нитка, вона скручена і тримається. І навіть не треба її якби додатково щось додати. Дуже дякую вам. Мы сегодня сейчас...